Так, шановні гості, ви знаєте, сьогоднішній день для батька нашої нареченої не наче сон. Тому що йому до цих пір не віриться, що його маленька дівчинка, його прекрасне створіннячко, його кохана Марія, вже так виросла і сьогодні дістається другому чоловікові. Але ви, батько, зробили для своєї донечки все, що змогли. Стелили до її грози, лілії, всі квіти світу. Тож нехай цим тепер займається її чоловік. А ми віримо, що з вашою допомогою у них все получиться. А зараз, наречена, поверни свого батька на хвилиночку в дитинство. Подаруй йому танець. Просимо. Іде вже дівчинка із дому, а батька на очах сльоза. Іде вже дівчинка із дому, така красива, молода. На серці радісно і гірко, бо вже дорослою ти стала. Ти будеш вже і чоловіком, хай щастя буде поруч з вами. Я тебе люблю, донечко, за тебе хвилююсь, донечко, за тебе молюся, донечко. Як ти там без мене, хай щастить в житті, донечко, ти кохана будь. Донечко, за твою любов, донечко, я сьогодні додам. Покращила Марія, подорослішала. О, як же вона прекрасна в платі білому. Батька вона до танцю запросила і на хвилиночку його в дитинство повернула. Танцює цей танець батько з донечкою, і кращого танцю на світі не існує. І, напевне, кожен хлопець в цьому залі хотів би так само, щоб в нього була така донечка, і в них весілля, і так само батько разом із своєю коханою донечкою танцює цей прекрасний танець, і всі дивляться, і щастя наповнює цей зал, цю родину. Батько, будьте завжди здоровий. Я вас сильно-сильно люблю, каже Марія. Оплески, шановні гості, для батька і його найкращої, найлюбимішої донечки.